Прикордонник – професія сильних та впевнених людей. По периметру нашої держави несуть службу майже 2000 прикордонних нарядів. Основними викликами, які існують на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, є постійні спроби переміщення тютюнової контрабанди та спроби переправлення нелегальних мігрантів. Для того, щоб державний кордон був надійно захищений, щодоби на ділянці відповідальності залучається більше 300 прикордонних нарядів, це різні види прикордонних нарядів, як в пунктах пропуску, так і на зеленій ділянці кордону. Протяжність ділянки Мукачівського прикордонного загону становить майже 317 кілометрів. Це кордони із Угорщиною та Румунією. Тут є ділянки, які протиправні елементи використовують неактивно з огляду на важкодоступність та непрохідність місцевості, а є ділянки, які постійно на жорсткому контролі з боку Держприкордонслужби. На ділянці Мукачівського прикордонного загону найбільш вразливою є українсько-румунська ділянка у межах населених пунктів Великий Бичків, Ділове та Богдан. На сьогоднішній день контрабандисти, вчинені своєї протиправної діяльності, намагаються використовувати методи, які відзеркалюються у роботі прикордонників. Тютюнові контрабандисти намагаються відстежувати дії прикордонних нарядів. Для цього вони мають оптичні прилади стеження, також мають прилади нічного бачення, радіостанції, високопрохідну автомобільну техніку. Крім того, постійно намагаються втягнути в протиправну діяльність наших військовослужбовців. Якщо їм це не вдається, вони вдаються до погроз та провокацій. Іде мова про підпали авто, напади на прикордонників, провокації та перекручування фактів, спроби підкупу, словесні образи та погрози фізичною розправою. Також контрабандисти для своєї діяльності намагаються залучити і місцеве населення. Якщо це люди, які проживають неподалік від державного кордону, намагаються саме на їхніх приватних подвір'ях здійснювати накопичення тютюнових виробів, аби у вдалий для них момент спробувати перемістити їх до сусідньої країни. Найбільш активними і агресивними є ділки на ділянках КПП «Ділове». Саме найбільше спроб нами фіксувалось ще донедавна саме на цій ділянці. Але завдяки рішучим діям прикордонників ці спроби вдалося значно зменшити. Якщо 15-16 рік ми мали по 2-3 затримання на добу, то зараз це 1-2 затримання на тиждень. Саме через те, що контрабандисти все ж таки відмовляються від такого виду діяльності або намагаються використовувати інші напрямки. До слова, за два місяці 2016 року було затримано 12 правопорушників, а вже у 2021-му за аналогічний період – один правопорушник. Державна прикордонна служба не стоїть на місці у розвитку і на сьогоднішній день, окрім класичного патрулювання, намагаються застосовувати новітню техніку. Маємо на озброєнні два безпілотні авіаційні комплекси – це Mavic 2 Enterprise Duo, а також Matthews 200 V2. Це безпілотники квадрокоптерного типу, як я сказав, вони дозволяють нам відсліджувати обстановку на ділянці державного кордону, це виявлення протиправної діяльності, так само участь у якихось спільних операціях з іншими правоохоронними органами, там СБУ, Національна поліція, наприклад, чи ДСНС. Використовуємо їх як вдень, так і вночі. Є можливості тепловізійної камери, щоб можна було виявити людей, автомобілі тощо. Будь-яку протиправну діяльність на державному кордоні. Для того, щоб могти застосовувати таку техніку, потрібно було пройти інтенсивне навчання. Пройшло відповідну підготовку в відомчих навчальних закладів. Це головний центр підготовки особового складу імені генерала Ігоря Момота. Відповідні іспити здали, і після цього, після отримання всіх сертифікатів, після реєстрації цих комплексів, ми почали їх безпосередньо використовувати в охороні державного кордону. З початку цього року ми вже успішно їх використовуємо. Звичайно, техніка нова, досить розумна, але і без людини так само не можна. Відповідно, всі наші фахівці навчені, вміло досить використовують цю техніку. Ну, таким чином ми охороняємо державний кордон.
Якщо говорити про професії, які вимагають цілковитої віддачі, праці і на свята, але при тому відповідальності і любові до своєї роботи, то прикордонник тут один із перших. До прикладу, щоб на Великдень усі, хто повертається із заробітків чи їде у гості, змогли зустріти свято у сімейному колі, на КПП будуть сформовані додаткові мобільні бригади. За останній тиждень кількість українців, які повертаються додому через кордон на Великодні свята, більшає. Тільки на КПП Тиса за один день прикордонники оформили біля 5 тисяч осіб на в'їзд в Україну, що на 15% більше за минулий тиждень. Фіксуємо певне збільшення кількості осіб, які в'їжджають в Україну саме перед святами. Так, наприклад, якщо минулого тижня за добу оформляли у середньому по 4 тисячі осіб, то от за минулий понеділок вже 4600. Тобто десь відсотки на 15 збільшення пасажирпотоку. Працівниця прикордонного загону каже, всі КПП в період свят працюватимуть у штатному режимі. На період свят будуть функціонувати усі пункти пропуску, які наразі відкриті для міжнародного сполучення. Не працюватиме лише пункт пропуску Малі Селменті, оскільки він закритий зі словацької сторони. Наразі черг на КПП не спостерігається. Однак у загоні сформували додаткові мобільні бригади, які будуть залучені до служби у разі значного збільшення бажаючих перетнути кордон. Ну, знову два додаткових робочих місця спеціально для автобусів. От, як приклад, за минулу зміну, це з 8 ранку по 20, було оформлено 28 рейсових автобусів на в'їзд в Україну. Тобто це є не характерно для цього пункту пропуску, є збільшення, ми його передбачали, тому значно посилили даний наряд. Всі пункти пропуску буде посилено додатковими нарядами, виставлено додаткові робочі місця, а також проведено зустрічі зі словацькою та угорською стороною щодо прискорення пропускних операцій та вирішення питань, які, можливо, виникануть у ході оформлення. Правила перетину кордону залишаються незмінними. Немає обмежень у в'їзду на територію України, проте як іноземці, так і українці повинні виконати певні вимоги. Тобто, якщо заїжджає громадянин України, він підлягає самоізоляції шляхом встановлення додатку вдома. Особа звільняється від самоізоляції, якщо має при собі негативний результат ПЛР-тесту не давніше, ніж 72 години. Прикордонник – це обличчя держави, довіра та повага суспільства. Дякуємо вам за вашу нелегку працю і бажаємо процвітання та розвитку.